Філе риби – джерело білка, що легко засвоюється, мікроелементів та вітамінів. Але найцінніше у рибі – жир, який складається з поліненасичених жирних кислот. Великий вміст фосфору в рибі має позитивний вплив на роботу нервової системи, підвищує працездатність та усуває млявість. Для ендокринної системи, зокрема для успішної роботи щитовидної залози, дуже корисний йод, яким багата морська риба. Лише у 200 грамах скумбрії знаходиться добова норма йоду, яка повністю засвоюється. При цьому риба залишається низькокалорійним продуктом і входить до складу дієтичного меню. Під час посту, відмовляючись від м'яса, люди переважно переходять на рибу. Це підтверджують на центральному ринку міста і розповідають, що найбільш ходовою зараз є риба сухої заморозки та оселедці. Філе різної риби в ціні до 50 гривень, суха заморозка гарна, хеки різновидні, теж різного виду, 35, 33, 32 гривні. Оселедчик коштує на даний час 27 гривень, відносно прошлого року він теж коштував так само 27 гривень. Філеєчка так само не подорожчала, 33 гривні коштує філе оселедця. Копчена сьомга, масляна та ікра обходиться покупцям значно дорожче, а отже і купують їх трохи рідше, розповідають продавці. Білу рибу, червону рибу, звичайно, беруть люди до більш таких якихось відносно оказій і так далі. На даний час теж беруть, переважно під свята вона дуже гарно йде, немає ніяких проблем. Якщо ви слідкуєте за фігурою, то варто пам'ятати, що до нежирних сортів риби відносять тріску, мінтай, потасу, щуку та хек. До сортів із середнім вмістом жиру належать судак, ставрида, горбуша, тунець, короб, зубатка та форель. Якщо ж зайві кілограми вас не лякають, то сміливо можете купувати скумбрію, вугор, палтуса та осетрових.